російської тюрми, які в липні 41-го року були розстріляні органами НКВС в місті Умані Черкаської області та осіб, які долучилися до спорудження меморіалу. Бойка Степана Івановича, заступника голови Монастирської районної ради. Іблого Володимира Мироновича, першого заступника Уманського міського голови Черкаської області. Гонцяка Василя Богдановича, заступника голови Бучицької районної ради. Гребеняка Тараса Володимировича, секретаря координаційної ради з політичної пані Заболотного Володимира, Сінкела Бучицької єпархії УГКЦ. Саме Тетяну Тарасівну, заступника голови Кривулянської районної ради. Козін Ярослава Михайловича, директора культури.